Лунко! Рівняння до середини! Вітаю з річницею запуску патрульної поліції! Щодня захищають від злочинців, слідкують за дотриманням правил дорожнього руху, а в святковий день іще й танцюють. Так відкрили патрульні урочисті заходи з нагоди річниці створення поліції в містах Ужгород та Мукачево. Далі теплі слова, побажання, подарунки, грамоти від міських чиновників та області. Маю велику надію, що українська влада і український народ зможе далі проводити реформи, і ці реформи будуть служити на благо нашій громаді і нашій державі, так як сьогодні служите ви. Бажаємо вам успіхів, здоров'я, спокою і всього найкращого вашій відповідальній роботі. Живу українському народу! Перший рік минув, звісно, було нелегко, адже розпочинали роботу патрульні Ужгорода та Мукачева одними з перших в Україні. Ми витримали цей шалений натиск, велику увагу до новоствореної патрульної поліції. На 90% ті надії, які на нас покладали десь суспільство, ми їх виконали. Звичайно, дуже багато було і помилок, помилялися, люди молоді, але ми аналізували, надали пропозиції щодо розширення території обслуговування, а іменно створення окремої роти дорожньої поліції, яка буде обслуговувати дороги міжнародного та національного значення в Закарпатській області. Багато сподівань на роботу нових поліцейських покладали жителі. Кажуть, спочатку було незвично пересуватись містом, адже сині проблискові спецавтомобілі відволікали, але згодом звикли. Пішоходи зізнаються, вулицями міста ходити стало набагато спокійніше. Вони себе не скомпрометували, бо та що нічим. І роблять, дійсно. Та не так страшно. В деяких районах страшно, хотілося, щоб більше їздили. Самі ж поліцейські кажуть, розуміють, на їх плечі покладено багато обов'язків і найважливіше – показати жителям, що поліція працює заради дотримання законності та для людей. Всі ми йшли сюди з різними бажаннями, з різними цілями. Більшість з нас, мабуть, навіть не знали конкретно, що буде і що від нас чекається. В принципі, этот год очень много показал нам и очень многому научил. И, наверное, каждый уже для себя понял, на своем ли он находится месте. Найголовніше – це не зупинятись на досягнутому, досконалюватись самому. Тобто тільки міняючи себе, можна змінити і саму державу, власне. Ужгородці, в свою чергу, вітають патрульних поліцейських з їх першим ювілеєм і з наступними побажаннями. Щоб у них не опустилися руки від того всього безладу, який є у нас на дорогах, на вулицях і в суспільстві. Хай Бог береже їх, щоб кількість виїздів залишилася, кількість приїздів додому, щоб завжди був мир і спокій в нашій Закарпатті. Просто йти служити, йти захищати, вдосконалюватися, професійні навички здобувати і не боятися, і берегти спокій нашого міста.